Акцію розпочали з розписування вулиці Соборної. Крейдою на асфальті учасники заходу писали гасла та малювали квіти. Учасниця кліматичного страйку, студентка Поліна Шкуріна, пояснює сенс написів. Сьогодні ми пишемо на асфальті такі лозунги, як FFF Ukraine, це розшифровується як Fridays for Future Ukraine. Тобто сьогодні наше місто і Україна приєднуються до глобального кліматичного страйку Fridays for Future, заснованою Гредою з Швейцарії. Так. Також ми пишемо такий лозунг, як «Дій за клімат». Це серія кліматичних акцій на захист клімату, а також 100% ВДЄ. Це акція, до якої ми теж хочемо приєднатися. Це перехід міста на 100% відновлювальних джерел енергії. Після мітингом зібрались на площі Соборній. Учасники акції – переважно студенти. Цього дня вони пропускають заняття, аби виступити за захист навколишнього середовища. Серед них і Анна Боровик. Навчається у Миколаївському коледжі бізнесу і права. Спочатку я думала, не дуже хотілося, а потім я зрозуміла, що це в першу чергу це потрібно нам, тому що вся ця зелень, ця природа, це ж в першу чергу це для нас. Ми цим дихаємо, ми цим живемо. У Миколаєві кліматичний страйк відбувається вдруге. Ми зібралися, тому що шведська школярка Грета завжди кожної п'ятниці збирає своїх одногрупників та виходить на мітинг за підтримку клімату, використання екологічно чистих джерел. Просто Україна не може залишатися зараз осторонь цих проблем світового клімату, тому ми вийшли на такий глобальний мітинг за підтримку використання джерел таких, які можна відновлювати. Щоб зберегти наш клімат, я вважаю, що кожен з нас має відноситися відповідально до сортування сміття, до сортування сміття, до зелених насаджень, менше робити викидів, використовувати екологічно чистий транспорт, велосипеди, таке інше. Після мітингу учасники акції зайнялись фізичними вправами під відкритим небом. За заходом слідкували правоохоронці. Порушень зафіксовано не було. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини.